Артур, що си сам не їдуть ніч? Та їх та свічка вона. Та вони намастились, ну? Та по-любому, то. А зиму взагалі не будуть, наверное, їздити. Слухай, хотім тебе звідти, та ти вчора мені казав, що будешся предлагати, зустрічати ті в Маріці. Ну, кажи, говорив із ним? Ну, як? Та що, предлагаєш їм? Ну, як? Та що ти повіла? Та все нормально. Все нормально, типа, все нормально. То все каже, мало почекайте, ну. Що почекати мало? Ну, типа, будете зі стрічатором, треба почекати, а що? А що, як ти казала, ну? Ж, будемо зі стрічателем, так, коли вже хіба ні з ким буде. Секу, Костю, Костю, ану, так, божа моя, не чула. Треба раз доку звичу захватило, що? То я, а деду насіднував, приляжу собі мало подрімати. Я до імечку, ну. А коли захочу упити, та ти не розбуди, добре? Василю, ти що, в чотирноті, як я буду знати, що ти хочеш убити? Ти головне розбуди, добре, і все. Костю, але! То ще добре. Це ще буде на другий рік буде. Я, але, ти то, собі думав і знав, я собі верний, я зараз можу упити більше, ніж пів літра паленьки. Та що це? Навіть більше, ніж літр. Ні. Що то то? Інше ти повім, навіть більше, ніж 2 літра паленьки можу пити зараз. Чуєш, тут що такий гігантер, а слабо упитилим 100 грам. Ти оцелю взагалі такий бандюганецько, що страшно їде. Що? Чого я бандюганецько? Ну, ти мало дурною, чого я бандюганецько? Що ти на мене на голові? Нас всі дозу, звідти, 18 судимостей, то не бандюган? Ні, то не бандюган. А що? То колекціонер, Костю, колекціонер. Е, Василю, я не нажураєш. Двічим тепер розведений. Як? Як із двічі розведений? Так жона у тебе єдна була, як то двічі розведений? Так, раз із жоною, раз на бабки. Та ж, Василю, я повім, що ви тебе все вбила. Хто ти вже мерігований? Женив бом все. Господи, та женися, кот ти не дає. Василю, нікому не дає.